Бруківка, стадіони – це не пріоритети сьогодні для місцевих рад, не пріоритети для того, щоб витрачати на це гроші платників податків. Саме про це законопроект. Він дає можливість, дає право органам місцевого самоврядування виділяти кошти військовим частинам або закуповувати дрони, пікапи та інше необхідне для військових частин і передавати їм. Це мільярди гривень, це справжня мобілізація ресурсів, яка дає можливість зараз посилити військові частини всіх сил безпеки та оборони. Це дуже довгоочікуваний законопроект, тому що багато місяців були різні дискусії. Зараз ми проголосували його за основу. Я переконаний, що треба буде найближчим часом терміново голосувати його в цілому, для того, щоб мільярди гривень йшли на FPV-дрони, зокрема, і щоб не люди штурмували посадки і окопи, а щоб туди спочатку залітало декілька дронів за декілька сотень доларів. І тим самим ми могли берегти життя і здоров'я наших хлопців і дівчат.